Одного разу настане час, коли тебе дістане просто все, що тебе оточує. Тебе дістануть люди, тебе дістануть речі, тебе дістануть ситуації, і ти скажеш «Ні, пора змінювати, пора робити щось нове». Ось цей момент – це момент кардинальних змін, саме твоїх змін. Якщо ти зробиш наступні речі, дозволиш собі діяти, дозволиш собі помилитися, дозволиш собі любити себе, щоби на фоні критиків, які тебе будуть пригнічувати, десь зачіпати, тому що вони не впевнені в собі, тобто вони страждають і будуть страждання перекидувати на тебе, зачепити тебе захочуть. Якщо ти будеш ігнорувати, якщо ти будеш не сприймати цю інформацію, якщо ти будеш дозволяти собі бути собою, помилятися і йти далі, тебе нічого не зупинить. Дій, чемпіон, я вірю в тебе, тому що твоя сила, твій дух, твоє наповнення, воно йде зсередини. І ти, лише ти зможеш керувати своїм життям. Я тобі говорю, лише ти можеш керувати своїм життям, і це факт. Тому що ти любиш себе.